Евакуювався з України, будинок стоїть пусткою, а от комунальні ніхто не скасовував. У такій ситуації опиняється більшість наших біженців. Тож, аби підтримати українців, цієї осені Кабмін змінив правила нарахування субсидій. Деталі – далі в сюжеті. Менше місяця тому Настя евакуювалася із Дніпра до сусідньої Польщі. Рахунків за комуналку за кордоном поки не отримувала. Але вже знає, обійдеться вона у кругленьку суму. Наші знайомі, де у родині проживають 3 особи або 4, сплачують. Ну, також діапазон 200-400 злотих за світло, 200-400 злотих за воду. Маючи такі платіжки за кордоном, сплачувати комуналку ще й в Україні – затратно. Тому Настя, хоч ніколи і не оформлювала субсидію, вважає, вона як ніколи актуальна. Багато сімей зараз опинилися у такому становищі, що будь-яка допомога є дуже важливою. І це нормально. Та до жовтня ті, хто був за кордоном понад 60 днів, про допомогу в оплаті комуналки міг тільки мріяти. Зараз же уряд змінив правила. Українці, які оформили субсидію до виїзду з країни, можуть нею користуватися. В принципі, це якби правильна норма, тому що люди хоч і виїхали, але за жилье вони продовжують платити. Тобто всі комунальні оплачуються. Призначити та сплачувати субсидії українцям тепер буде пенсійний фонд. Це стосується не тільки тих, хто виїхав за кордон, а й переселенців всередині країни. Для цього, кажуть фахівці, треба лише мати статус ВПО та… заповнити 2 документи – заяву про призначення житлової субсидії та декларацію про доходи всіх осіб, які фактично проживають. Інших документів ніяких подавати не потрібно. Подати ж документи на субсидію можна будь-яким зручним способом. Наприклад, особисто прийти в управління соцзахисту за місцем проживання або ж заповнити заявку онлайн у додатку «Дія». Ольга Величко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».